Новоіванівка, Любимівка, село Плехове, Заолешенка, а ще внезапне. Російські триколори падають на землю. РФ продовжує втрачати контроль над Курщиною. Україна продовжує наступ. Під контролем ЗСУ вже більше 80 населених пунктів. З'являється все більше відео з місцевим населенням. Ось росіяни отримують першу гуманітарну допомогу від України. Спасибо, мужики. Дякую, мужики. Ну хоч ви нас не кидаєте, так би мовити. А бабуся Ліда, якій 95 років, і зовсім стала зіркою соцмереж. Кенсин, дітка. Хто? Путін? О, сукин син, що він наробив, дітка? Ну нічого, все буде добре. Що ти на дітей? Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік. А потікали всі. А бросили мене як не стужу. Ну син пенсію мою забирав. Їсти мені возив сюди. А зараз що ви їсте? Хватає? Надавали хлопці ваші. Да? Ой, який ви гарний хлопці. Росія втрачає не лише територію, а й техніку та людей. Учора в небі над Курщиною збили один Су-34. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. А сьогодні зранку доповідає, у контрольованих районах створюються військові комендатури. На території Курської області завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа та трьох інших населених пунктах. Для підтримання правопорядку, забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях, створена військову комендатуру, призначена її керівника. Україна, як мінімум, надовго поставила мирні переговори на паузу. На мою думку, вони зробили це навмисно. Мирні переговори з абсолютно неадекватним противником – ну це, мабуть, просто щось неприроднє. Натомість західні союзники засуджувати операцію ЗСУ не квапляться. Ба більше, закликають рухатися далі. Українці хотіли показати, що вони здатні вчиняти такі дії, що можуть контратакувати, можуть маневрувати. Тепер, думаю, тим голосам, що говорили, мовляв, ні, перемогти Росію неможливо, час замовкнути і робити те, що ми, Литва, робимо. І далі допомагати Україні, дати їм таку зброю, якою вони можуть не лише оборонятися, але й повернути своє. Ми надаємо Україні всебічну підтримку та сподіваємося на використання її у рамках міжнародного права. Тут і зараз я заявляю, Україна має право захищатися як на своїй території, так і за її межами. У свою чергу ми закликаємо Київ дотримуватися всіх встановлених міжнародних норм. Несподівано до припинення вогню почав закликати самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Війну назвав, цитую, «драчкою, яка не потрібна ні українцям, ні росіянам». Ні білорусам, а розбурхують конфлікт, буцімто високопосадовці американського походження. Не дочекалася підтримки Москва від свого головного боса – Китаю. Два дні тому тамтешнє МЗС обмежилося офіційною заявою. Закликає всіх до деескалації. Анна Басова, Наталія Косінова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».